Запись дубля, і ласкаво прошу на мій несамовитий канал. З вами я, Ігор Андрюшин. І сьогодні, друзі, ви так просили, ви так чекали. Сьогодні буде відео українською мамою! Ау! Що до біся коїться? Ох, трясця. Що ж, друзі, ви давно мене просили записати відео українською, то сьогодні я вам це буду доказувати. Друзі, але перед початком перегляду цього відео, будь ласка, вмикайте VPN, вказуйте, будь ласка, країну США, щоб підтримати мій канал. Дякую вам велике. Що ж, сьогодні я збираюся на вечірку, наліпив собі такі цепі-цепі, ланцюги. І сьогодні я хочу зробити швидкий, чоловічий, але трошки більш плотний макіяж, тому що все ж таки я блогер, мене часто фотографують, знімають різні відео, тому я роблю макіяж для вечірок більш плотніше, да? Тобто, якщо я роблю макіяж на кожен день, він набагато простіше, легше і не такий плотний. Але коли я збираюся на якісь вечірні вечірки, то я роблю більш плотно, більш насичено. Добре, друзі, починаємо фарбуватися. Цей макіяж підійде як і хлопчикам, так і дівчаткам, так і небінарним, так і гендерам, LGBTQ+, і просто натуральні жінки і чоловіки також можуть повторювати цей макіяж. Перший крок я наношу зволожуючий крем. В мене він, до речі, від Віші. Така, знаєте, муд-економія. Зекономили, так зекономили. І я зволожую свою шкіру обличчя. Можна на губки трішки. Це не потрібен якийсь дуже жирний слой, да? Тобто, просто, щоб ви почували, що в стані уходу, щоб все підтягнулося. До речі, перед цим я ще наклеїв собі ось такі тейпи. Називаються вони Dodo Label. Вони з Аліекспресу, але продаються і просто перекупщики їх купляють і перепродають за тридорого. Зараз Аліекспрес не працює, у нас і не можна нічого замовити, тому покупав за дорого, але ефект просто. Знаєте, неймовірний, брови взлетіли. До речі, у мене зараз немає укладки. Ну як немає, я робив її, але треба ще лаком зафіксувати все. Я ось так зроблю. Буду така золотиця розочайна, знаєте. Трошки дурочка з перевулочка, але мені, як то кажуть, не звикати до цього. Добре, що я хотів сказати? Я ж тестував косметику Mary Kay. На жаль, Mary Kay не натягнули мені брови на лоба, тому все ще користуюся тейпами. Добре, далі наношу тон. Дуже класний ось такий тон. Top Face подарувала мені його подруга. У мене відтінок. Відтінок в мене 001, тому що я така білосніжка трошки. І я наношу. Наношу на руку. Щось треба тембр трошки понизити. Наношу на руку і потім наношу на обличчя. Пропрацьовуємо навіть під очима тоном. Тому що, коли я роблю макіяж на кожен день, я, ну, звісно, таке плотне покриття не використовую, такий full coverage. Да? Тобто ви, якщо робите на кожен день, можете зробити поменше. Але, як я вам і сказав, в мене буде вечірнє освітлення. Також тонуємо повіки, верхні, нижні, всі. Всі, що є, всі тонуємо. Так, трошки вас приблизив. І тепер спонжиком, да, який ми розмочили завчасно у воді, потім його вижили об рушник, да? Щоб вся водичка залишилася на рушнику. І спонжик збільшився в об'ємі, да? Як ми з вами любимо. І тепер розподіляю. До речі, напишіть, як вам відео українською, заходить чи не заходить, подобається вам чи ні. Мені дуже потрібно знати ваш фідбек. Дивіться, тобто за 3 секунди у нас уже обличчя виглядає просто 10 раз круче. Я насправді використовую косметику ще, мабуть, з 9 класу. Тобто якийсь там карандашик на бровки, якусь там тоналочку під очки. Але так робив, щоб це було дуже непомітно, да? Тому що оце хлопець в макіяжі, ти що? Я ще коли почав фарбувати волосся, я спочатку нікому навіть не казав. Це вже було в інституті, я ще нікому не казав, що я фарбую волосся, просто казав, що в мене вони вигоріли на сонечку, знаєте? І вони всі мені вірили, от такі дурні. Такі дурьохи, і дівчата, і хлопці всі вірили, що дійсно мене волосся вигоріло на 2-3 тона. Ну, а потім я якось прийшов вже з рожевим волоссям, ну тут вже прийшлося сказати, що я їх пофарбував, бо варіант, ой, на мене вилилась там якась не зеленка, як там є, якась
Коротше, є щось таке рожеве, я вже не пам'ятаю, як воно називається. Ну, якщо б я сказав, що воно на мене вилилось, це вже було б дуже підозріло, я так вважаю. Окей, дивіться, тон вже готовий, да? У мене є борода, щетина, чи як це сказати. І я трошки протягую тон сюди, але важливо не сильно її забивати. Тобто буквально протягнули трошечки сюди донизу і все. Вже навіть на камері виглядає дуже якісно. Але ми не шукаємо легких шляхів. Цей тон, він не дуже прям стійкий. Він матовий, але він не засихає в таку пудрову основу. Тому, щоб макіяж був більш стійкіший, я візьму свій найулюбленіший консилер Tarte Shape Tape. Я його просто обожнюю. Це мій фаворит. Відтінок в мене Porcelain Beige. Мені здається, це найсвітліший, який там є. І я наношу буквально трошечки. Ось так і все. І все. Він дуже пігментований, тут дуже багато пігменту, він дуже насичений. І плюс він матовий, і завдяки цьому консилеру, у мене, дивіться, висвітляється зона під очима, тобто іде ліфтинг, да, іде, він зараз прийде, зараз він буде. Також я з носа витушовую на центр лоба. Якщо у вас немає бороди, ви дівчинка, ви також можете нанести собі на підборіддя і під скулою. Це дасть вам такий гарний провал, коли ми з вами будемо оформлювати скулки. Сьогодні я взагалі не хочу креситися дуже довго, тому сьогодні нам треба максимально швидко зробити, бо я вже насправді запізнююсь. Беру свій улюбленіший пензлик від Ілан, у мене їх навіть два, насправді в мене три, мене один мама забрала, а вона побачила, як він круто працює, купила собі, скоріше забрала, в мене не купила. У мене один для скульптора, він трошки коричневий, другий для пудри. Бачите, у Єгора Андрюшина брудні пензлики. Взагалі, ви таке бачили колись? Я беру пудру, моя найулюбленіша пудра, також Лора Мерсьє. А вже ж, я обожнюю свою пудру від цього, як і La Prairie, обожнюю також. Але сьогодні буде в нас Лорочка, бо моя пудра від La Prairie, вона згоріла вся. Уявляєте, вона була в мене вдома, вона вся згоріла. Але в мене є ще друга банка, тому так, в мене вона є. Так що хейтери, не сподівайтеся. Можу навіть вам продемонструвати. Ось вона, пудра La Prairie. Велика банка у моєї мами. У мене мама також б'юті-дівчинка, б'юті-жіночка. Я також нанесу ще трохи пудри La Prairie, бо я можу собі це дозволити, правда, дівчата і хлопці? Чому б ні? Все ж таки сьогодні свято, а яке сьогодні свято? Не знаю. Просто вигул. Вигул по повній програмі. Ось і все. Ми запудрилися, тепер я беру свою найулюбленішу палетку для корекції обличчя. Тут ось такі чудові, причудові відтінки. Цей дуже нюдовий, тепленький, це як бронзер, і цей сірий, прям холоднючий. І я наберу ось ці два відтіночки, набираю. Треба добре стягнути, бо він дуже, дуже пігментований, і можна собі поставити навіть пляму на обличчі. Корекцію я наношу так, як я собі роблю і для більш жіночного образу, так? Тобто також максимально високо, ось так, бачите, щоб скулки були в мене щоб скулки були в мене з ефектом ліфтингу. Я не хочу сьогодні фарбуватися довго, тому я роблю все максимально швидко, як Мері Кей нас вчили. От я сьогодні роблю щось таке дуже максимально швидке, але набагато красивіше. Я в цьому впевнений. І також я роблю корекцію носа, а саме знизу. Ви зараз побачите, як ніс зміниться, і він буде більш здьорнутий, більш піднятий такий, наче в мене ринопластика. Ось так, все швидко роблю. Дивіться, бачите? Тобто ніс начебто отак я зробив, і його так тримаю. Бачите? Дуже крутий лайфхак. Якщо ви йдете... Блять! Вмираю! Якщо ви йдете до клубу, то можете собі прям чорними майже намалювати. Ну, це я вже перебільшую. Але в мене, бачите, доволі таки насичений вийшов контур носика. Все, мене це влаштовує. Далі я беру хайлайтер. У мене є зелений, ось такий Extreme Frost. Є рожевий. Я завжди ходжу з рожевим, тому сьогодні візьму зелений. Він дуже яскравий, тому якщо ви не полюбляєте блискітки, то вам він не підійде. Беріть щось більш... нюдове, але дивіться, це просто скло, скляна шкіра, ой, я ще та шкіра, дивіться, просто о май гадебл, дивіться,
Ну просто. Можна пензиком трошки його так підтушувати. Але я не бачу сенсу, я люблю, коли ось так все яскраво. Знаєте, щоб було видно. Щоб було видно, на що витрачені гроші, знаєте? На Джефрі Стар. Так, далі ми переходимо до самого важливого. Це саме-саме важливе. Для мене основне це тон. Тон. І брови. От я можу не наносити корекцію, можу не наносити хайлайтер, але тон і брови це просто must have. Must have. Вичісую брові догори. Мені вже б зробити корекцію було б корисно. Знаєте, майстер без чобітків. Ще пензика знайти, звісно. Взагалі я полюбляю малювати брови ось такими мікропенсилами. Є в брендах Ламель, Елен, Вів'єн Сабо, Анастасія Беверлі Хілз і так далі, і так далі. Майже у всіх брендів є такі олівці, але я не можу підібрати собі сірий колір, тому я використовую свою доісторичну палетку для брів. Називається вона ось так, Freedom Pro HD. Тут є відтінки для всіляких. І для брюнеток, і для рижих, і для блондиків, і для шатенок, що хочете. І я оформлюю брови, так як в мене тейпи брови будуть сьогодні такі злі. Якщо раптом у вас погана форма брів, то приходьте до мене на корекцію. Залюбки вам зроблю. За гроші, звісно. Безплатно не працюємо. Промальовую початок. Насправді, коли тейпи приклеєні, то брови оформлюються дуже-дуже швидко. Можна було б, звісно, їх підвести ще знизу консилером, для того, щоб вони були більш чіткіші. Але насправді я зараз це робити не хочу, тому що я вже дуже поспішаю. Ось така бровка у нас вийшла. Друзі, сьогодні макіяж – це повний експрес. Вагон-експрес. Мені ще дуже-дуже жарко, в мене нема кондиціонеру. На жаль. І тепер я фіксую брови своїм найулюбленішим воском. Це Elan Brow Top. Це просто щось неймовірне. Він коштує просто якісь копійки, наче гривень 300. Але його стільки багато. І він робить ефект, от якщо нанести його побільше, він робить прям ефект ламінування брів. Це просто oh my god. Він фіксується, застиває. Його не видно на шкірі, його не видно навіть на волосинках. Але він просто неймовірний. Любов – то велика сила, хтось істину відкрив. Ну що, друзі, ось такий образ, ось такий макіяж, легенький, свіжий, швидкий, да, тобто 15 хвилин. А можна його зробити і за 10 хвилин, насправді, тому що ще дуже багато говорив, розповідав вам інформацію. Але я вважаю, що за ці 10-15 хвилин, які я вам розповів, ви взнали більше інформації, більш кориснішої, аніж нам розповідають в багато часових відео нам консультанти Mary Kay. Тому повторюйте цей образ, відмічайте мене. Якщо у вас немає такого міцного, сильного хайлайтеру, ви можете взяти навіть тінь або пігментик пальчиком приклеїти, і буде також perfect і bellissimo. А я вже поспішаю, тому пишіть, як вам мій образ, як вам мій мейкап, як вам це відео. Ставте обов'язково пальчик догори. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Чекаю ваші коментарі, а з вами, як завжди, був ваш коханий Ігор Андрюшин. Обожнюю вас та цілую. Па-па!